Це чудове пісенне дійство у Києво-Печерській лаврі традиційно відкрилося виконанням духовних піснеспівів хором храму обителі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Саме завдяки цьому колективу і було розпочато традицію проведення цього фестивалю. У святих стінах обрядові українські твори звучать особливо чарівно. Може навіть здатися, що це янголи спустилися з небес сповістити про народження Христа. Першу чергу дозвольте мені передати благословіння і вітання предстоятеля нашої святої Української православної церкви Блаженнішого митрополита Омутрія, який в ці дні знаходиться з пастирським візитом в Західній Україні. Але ж він просив привітати вас, бажаючи всім здоров'я, Божої милості і довголіття. В свою чергу я також вітаю вас усіх з великим і радісним святом Різдва Христового. Намісник лаври від імені предстоятеля Української православної церкви вручив нагороди тим, хто допоміг в організації та проведенні фестивалю. Нагороджується Погребна Анастасія Юрівна орденом Української православної церкви, преподобної Анастасії Київської онукрі Блаженніші митрополит Київський і всієї України Аксіос. Владика закликав радіти, що в Україні є талановиті віруючі діти. Це свідчить про те, що Господь виявляє через них своє благословення. Фестиваль відзначив свій 5-річний ювілей. До нього зазвичай запрошують колективи з усієї України. Потішили публіку своїми янгольськими голосами та яскравими костюмами ансамблі, які вже традиційно прикрашають фестиваль своїм співом. Народження Христа представляли кращі професійні і аматорські колективи України. Театр пісні «Долоньки», вокальний ансамбль «Покров», вокальний ансамбль храму Андрія Первозванного, академічний камерний хор «Чернівці» з обласної філармонії, камерний хор «Інтернеццо». Вони виконували різні музичні твори, серед яких особливе місце посіли колядки та щедрівки. Діти, а часто й дорослі, ходили на святки по домівках, співали різдвяні і новорічні пісні, а за це господар їх частував. Сюжети цих пісень досить різноманітні, але неодмінно пов'язані з працею та життям селян. Це побажання щедрого врожаю у новому землеробському році, щастя і здоров'я господареві, його жінці і дітям. Іноді в них розповідалося про одруження чи вибір нареченої. Для нас це стала традиція. Ми побачили дійсно піднесений дух в серцях людей, і нам сподобалось тут, в лаврі, славити Господа, оспівувати Його в піснях, духовних піснеспівах, які за своїм змістом щирі, складені людьми і виражають суть пришестя в світ Спасителя. Звичайно, я хотів би побажати щирої любові до Бога, повнити ті заповіді, які Господь приніс на землю, жити по ним і старатися далі продовжувати співати Бога в душах і в серцях. Тому що саме наш український народ має таку традицію співати Бога в колядках. Thank you.
нашу храму. Справедна літургія, співають на вечірні, всі свята, Пасха, Різдво, колядки, ходимо в больницю, в нашу страву, дітей поздоровляємо, великі свята, їздимо в інші інтернати і в лікарні, а діти були запрошують нас. Така місіонерська така праця у нас іде. Ну, а само собою, це буде такий фестиваль «Земля». Такого заохочення ще, як дітям подобається. У нас напрямок такий церковний. Велика частина – це богослужіння, пісні, молитви, літургія. В першу чергу вечірня, святкові, там канони, вони різдвяні, конфігурують пасхальні, панікіду, акатистина розпів, це все в нас є. Але, звичайно, є і пісні, пасхальні, канти, народні пісні, ну, порядки ще дітки. Дітей приймають всі бажаючі. Умова одна – бажання. Мати бажання співати в хорі. І в наших очах є діти, які приходять зовсім не попадаючи в ноту, з хрипучим голосом, але бажають, ходячи, не пропускаючи, і в них з'являється по через півроку, кожного по-різному, з'являється свій голос, вони стають в концертну состав. На цей рік плани поїхати на православний фестиваль у Польщу. Можливо, вдасться поїхати в Білорусію. Хочемо всім хором виїхати до Почаєву, як паломники. Це ми дуже любимо так виїздити. Дітям це дуже потрібно, коли хор. Христос народився. Славімо Його. Ми одна сім'я фактично, ми дуже між собою дружимо. На будь-якому фестивалі гарно співати, але тут все-таки це церква Успіння в Лаврі, ніби осередок православ'я, тут якось теж гарно дуже. Подобалося, от дитячий хор мені подобався, Чернівецький, як сказати. І все нравилося, все добре. Фестиваль понравился. Особенно ну, хочется побольше смотреть, чтобы были детки. И это живое пение. Все больше и больше появляется вот церковных хоров. Мне сподобалось, что даже маленькие детки, незважаючи на вік, незважаючи на кількість їх, співали автентичних колядок. Співали українських колядок, не тих, які нам доводиться почути там, по телевізору, по радіо, а тих, які вже забуті, які вже ну, якби мало хто знає, від яких ті колядки, від яких записували бабусів, записували дідусів. Я вважаю, що ці колядки потрібно відроджувати, так як на цьому фестивалі роблять її учасники.